Коротше, кораловий риф, Червоне море, шикарно просто. Коротше, покажу вам підводний мір. Як тобі твій перший раз? До речі, хто хоче поїхати на екскурсію на піраміди або в Каїр, або ще кудись в Люксор, наприклад, тому краще купувати візу при в'їзді в Шарм-ель-Шейх. Тобто великі незручності, коли ти прилітаєш і назад приїжджаєш і купляєш ці візи. Дуже великі незручності. Купуємо візи з Андрієм, бо спочатку ми їх не купили. Зайшли в самий аеропорт. Пройшли дуже багато постів безпеки, все дуже серйозно, з великою кількістю охорони та поліції. Обшукували нас десь 3 рази, і все із-за того, що ми прийшли, купили візу. Так, ми виходимо із аеропорту, і... Ось так зустрічаю туристів. Там далі стоять автобуси, які везуть по готелям. А ми вже отримали візи і будемо сідати в машину і їхати до пірамід. Вони нам не поставили штампа, і ми зараз ідемо знову штампа до охорони. Андрюха і я знову йдемо. Знову проходимо 7 кругів пекла. 7 кругів пекла обходимо і йдемо ставити штамп. При тому, що ми чоловіка запитали, чи нам потрібен штамп, тому що нам навіть не вклеїли візу в паспорт і не поставили штампа. Він сказав, ні, просто йдіть з аеропорту і все. Так що будьте уважні, будьте дуже уважні. Власне, нас повернули, ми проштампували в паспортах візи. Ось так. Ось так має виглядати віза. Все. І все класно, всі лояльні, всі лояльно ставляться до нас. Все круто. До туристів. Все, нарешті їдемо. Зараз ми на кордоні знаходимося і приїжджаємо в Суецький канал. Дуже великі черги, але все добре. Всі дуже спокійні. Кожну машину оглядають. Весь товар так само оглядають. Але все дуже спокійно. Дивишся зараз на цю пустиню і згадуєш, як люди в цей час в Україні садять картошку. Яка тут ситуація з заправкою? Їх дуже мало, по-перше. По-друге, не на всіх заправках є бензин, а ціна за літр виходить на $1 3 літри. Це дуже дорого для них. Вони видобувають нафту, але він каже, все ж таки для їх це дуже дорого. Пасила абіяла.
От ми вже їдемо хвилин 20 по Києву і жодного світлофора не зустрічали. Люди переходять дорогу, просто переходять дорогу серед цих машин. Цікаво. Regulator of road. Lighter, regulator of road. Later? Regulation of road. Light. Там red, green, where is in our road? Not here? Not here. Why? Not the same. Просто нема, каже. Good, good. Sure, not good. Це музей в Каїрі. Поясню швиденько. Дуже багато незручностей. Коротше, це типи настільки харять вже мене, що це просто жесть. Ми, помімо того, що ходили міняти два рази в банк гроші, то нам ще з камерою не пропустили і сказали, що купляйте квиток. Йо-моє, це взагалі жесть. По-перше, ми поміняли гроші, нам не вистачило їх на квитки. Ми пішли другий раз поміняли гроші, але щоб поміняти гроші, треба йти в сусідній готель, в банк. Там міняють гроші. Щоб пропустили, потрібно здати всі камери або купити квиток на камеру. Потім, щоб вийти з музею, треба ще знайти вихід. Після того, як знайшли вихід, обов'язково не забудьте свою камеру в камері схову. Ви будете повертатись так, як я. Отак. Коротше, тут прямо за домами піраміди. І вон. Світлофорів немає, регулюють всі ось такі регулювальники. На кожному перехресті. Прямо виглядає піраміда. Йопса. Хіфрена і Мікеріна. Аж так ходять місцеві бедуїни. А так поліція. О! Хлопчина взагалі на коні він їде. Цей пацанчик за нас все рішає, з місцями. Як ми тільки заїжджали до пірамід, нас зупинили місні і спитали, куди ми взагалі їдемо. Ну, ми сказали до пірамід, і що виходить? Їх там стояло десь четверо чи п'ятеро, і в нас було одне вільне переднє місце, і вони відкрили машину і давай ломитися туди, хто перший. Потім вони почали битися. Виривали двері один в одного. В кінцевому ітогі наш водитель, наш супроводчик, який за нас дуже багато чого рішив за цю подорож, наступив на педаль, і ми на швидкості закрили двері. Так вийшло. От піраміди. Але це того варто. Всі ці муки з цього варто. Це реальна історія. Ми на пірамідах. Раз. Алло. Два. No, thank you. That's the photo of Ukraine. I have photo. Ukraine, Ukraine. Ще один. Hello, my friend. Hello. No, thank you. Thanks. No, thanks. Bye-bye. Ну що,
все, блін, навіть не можна понасолоджуватися. Я, коротше, навіть рефатку на голову вдів. І лишив свої плечі голими. Це капець, може тебе не розкладав там дрій. Дуже погано ввечері. Але нічого, що ж я зроблю. Головне, щоб голову не напекло. Щоб я не представив себе фараоном. І не лишився тут. Правда моя, Нефертиті? Yes. For all the time I stayed, I was missing something. If you think I am okay, better change your mind. I've been wondering all day, do you really love me? When things are going wrong, as you know what? Maybe I'm just paranoid, paranoid. I have a fear, so I can't work here. I'm so paranoid, paranoid. You will never know what you mean to me. Вхід $7 на людину. Ну, ось піраміда, ось сфінкс, ось друга піраміда. В фільмах і на фотографіях, ну, не передається це, ці масштаби оцих споруд. Будується невелика площа. Можливо, плануються потім якісь виступи на фоні пірамід. Або відкриють якийсь там бізнес. Вода тут коштує $1.05. Мінералки або кола, неважливо що. Ми взяли собі дві, бо, чесно кажучи, дуже висока температура, дуже тепло і важко дихати. Guys, cars. Ми спустилися в гробницю. Це гробниця. Це гробниця. Я руку. А вона на камнях тримається. Їдемо з пірамід. З правого боку від нас Червоне море, а з лівого пустиня. Їдемо ми на машині Kia Sportage. Якого року, я не знаю, чесно говоря. І Зіза, наш водитель, їде, говорить по телефону, то я не хочу його відволікати. Дорога назад легша якась, ніж туди. Тому що якось після цих емоцій, після цих всіх, якось легше в дорозі. 10 годин вечора, 10:01, і ми тільки ще не вернулися в готель. Kia Sportage. Андрій перевіряє, чи я не забула наші речі. Ми сильно втомлені, просто не виспані. Що? Все. Йдемо в готель. Все, бай-бай, thank you very much.
заходимо в номер. Двері фіксуються таким електронним ключем. Сейф. Пишеться, як встановлювати пароль і як відкривати його. Є багато ключів. Нам на велосипеді вистачало. Додаткові подушки. Далі. Є чай, можна собі зробити. Кава там була. Холодильник. В холодильнику лежала водичка. Заходимо в ванну. Ванна досить невеличка, але в принципі місця вистачає. Так, все працює, дзеркало. Тут була велика кількість гелів і шампунів. Ванна як ванна. Рушнички також хватали, прибирали нас кожен день номерів о 2 годині дня. Кімната, телевізор працює, є російські і турецькі канали. Тумбочки, телефончик. Кондиціонер так само працює, регулюється і тут. І регулюється ще цією кнопкою, щоб не ходити. Так, тут в нас додаткова ковдра, тут для своїх речей карточки. Так, дають при вході на ресепшн 2 карточки. Це на рушнички, полотенця, це так само 2 ключа, мені і Андрію. Далі, є меню. Меню ми не могли розібратися, що скільки коштує і що можна замовити. Тут якась інформація взагалі не зрозуміла. Тобто ми відкрили там The Food and Drinks. Тут просто пише, коли працюють, які є ресторани. А щоб собі ще замовити номер, ми не знайшли. Далі, тут так само поличка. Шарики ми надували, бо в Андрія було день народження. Йдемо далі. Виходимо з номера. Балкончик, така тераска. Як ми вибирали номер? Мені було день народження. Я підійшла на ресепшн і сказала, що хлопці, день народження, давайте саме кращий номер. Він довго м'явся, казав, що один день номер з видом на море буде коштувати $20. І сказав почекати, поки він всіх заселить. Він всіх заселив. Я думала, він вже почне вимагати гроші якісь, а він сказав, що він просто не хотів палитися. Всі пішли, він дав нам номер. Номер делюкс. Не стандарт, а делюкс, полулюкс номер. Да. І ось такий вид на море. Там далі гриль-бар і далі столовка. Тобто номер хороший. Так і не політали на парашуті. Ну, що ще прилітаю. Знімав територію готелю. Там ми відпочивали, там море. Ми йдемо вже на виселення. Сам літак у нас буде в 12 годин ночі, але сказали, виселятися буде 12 годин дня. Якщо схочемо продовжити перебування в номері, потрібно доплачувати. Тому ми склали віщички, залишимо їх там. Самі в купальничках, шортиках будемо загряти далі. Потім в цьому пакетику візьмемо одежку і передінемося. Так. Ось там далі видніється ресторанчик, де ми їли. А тут басейник. Тут нам робили кальянчики. Така барна стоєчка, там стоять кальяни ввечері. Кальяни по всій території носяться, коштує $3. Якщо у вас є шоколадка, зробить вона безкоштовно. Ну, за шоколадку. Дуже велика кількість басейнів, гарна територія, взагалі квітуча. З басейном, зелененька, гарненька. Так, це лобі-бар.
ввечері тут проходять різні конкурси, анімації, виступи, караоке. Для діточок виступають також, хороводи водять. Тераска. І тут ми завжди ввечері сидимо, куримо кульганчики. Це підійшли до ресепшену. Дякую. Ось такий чудовий ресепшен. Дуже красивий, 3 поверхи. Тут бар. Вайфайка безкоштовна, звісно. Є аптека навіть. Якщо хтось щось забув, купити можна. Придбати. Піднімаємося, це був 0-й поверх або -1. Піднімаємося на 1-й поверх. Ось ми на 1-му поверсі. Йдемо купляти якісь сувенірчики. Ось така територія за межами нашого готелю. Точніше, не какая територія, я б так сказала. Прийшли на обід. Накидай щось. Рис. My blog. Это что? Hello. Небышек. Ну и еще здесь. Рыба, картофель. Рис. Да, доктор, come stai?